Карась. Ах ти ж, карась, карась. Цікавий такий феномен витягати карася. На спінінг за хребет. Наче його тут стоїть просто немерено. Ну що, Олеже, чого морда така довольна і загорівша? Що, на рибі був? Так, на рибі був в бурштині. Так, ми приїхали. Доброго ранку. Як рибалка? Ноль. Ноль? Але відпочинок нормально. Я без голову не вмахую. Ух, ні в року. Доброго ранку. Бачите, який в нас тут екстремальний спуск біля самої води. А знайти місце то зась. А туман, ого-го. А тут на переході щось. Класно, але... Будемо місце стовбити. О, кілками. О! А тут стоять сусіди є. Що тут внизу робиться? Хопа-хопа-хопа. Бачиш тут? Вудки, в принципі, далеко, але вони всі йдуть сюди, отак. Так. Ну що, місце ми знайшли. Тепер треба зібрати речі, занести туди, бо заїхати туди вже нереально. Через пару днів там взагалі, як все розмерзнеться, то буде взагалі їхати неможливо. Тут ще нормально, але далі вже просто болото. Бус зараз стоїть і його пробують тросом потягнути. Ось дивіться, як качки дають собі раду. Кажете, туман переохолочений, холодно. От качкам не холодно, і ноги не мерзнуть. Пливуть собі, та й добре їм. Трошки зачистимо собі ще тут, щоб не навернутися, як каже Тарас мій, не йохнутися туди, на ці бетонні речі. Тут то не глибоко, але не хочеться потім раки привезти додому, коли тут ще температура мінусова. Так, зробимо собі місце. Напевно, настала та година, коли треба освоїти фідер. Той, котрий з кінчиком. Кінчик вибрали жорсткіший. Бо тут течія. Треба його нарешті розпробувати по-людськи. Місця тут так мало, і тому вудочки будуть стояти у нас паралельно берегу. А я попробую цей свій універсальний спінінг замутити. Якось так. А так не вийде, треба на бік ставити. Тут починаються нюанси. Так, вже великі полишаються. І зовсім-зовсім малесенькі. Дуже малесенький. Ну, то вже старі. Ось 12-й номер. Один 10-й ще був. Обмер. Це великий. Я, бач, я роблю таке, що воно трохи більше розсипалося, да? І були грубші, ну, такі от частини, які відвалюються, да? Угу. Ну, типу, пів горошинки, то... Ну тоді робить йому. Ну ми зараз якраз досягнемо такої концентрації, яка б
гарно трималася і вимивалася. А, спеціально так формушечний варіант. Ну я свої бачу такі. Ну, я бачу, що воно супер тісто, звісно, мастерка чудова. Я зараз на гачок думаю, що ми насади, як насадку його скористаємося ним. Але якщо я зараз не дам сухого компоненту, він не розвалиться. Ти тягнеш і вона тягне. Асиметрична петля. Та сама петля, тільки асиметрія в тому, що кормушка нижче, нижче знаходиться від воду, який сантиметрів 10-15. Це течія, яка відтягує нам по воду. Супер, бомба. Це мудрість нашої оснастки. Маєш тобі таке щастя. Ну так, щоб він не потік. Так, ну так, гачок маленький, він його не рве, він його пробиває. Маєш тобі таке щастя. Ну що, вчуся я робити а-ля фідерну оснастку з асиметричним. Що там, з асиметричною петлею. Ну, як робити? Набиваю. Її вже зробили мені. Так, метровий відвід. Хто капець? Ах, як це все мені незвично. Після спінінгів, всяких ультралайтів і пружин простеньких. Якось воно все так інтересно. Ох, порція малесенька того опариша чую. Йой-йой-йой. І то рахується карповий гачок. Це веселуха. Не знав, що це є карповий варіант. Мав необережність назвати їх проглотушками. Клас. Ох! Ага. Цікаво. Все вдасться, то один раз побачите. Тут просто звичайний вузлик в'яже. Ну, достатньо мало, звичайний вузлик. Угу. Можна 8 провонати, є рівніше. Тоді крутимо в одна куска. Все. Тут вісімку формувати теж десь. Вісімка вистачає зонової. От, і в нас виходить тоді, що ми маємо ось. Ну, тягни за поводок. Втягни вліво. Розумію, так? Да? Типу, ну, пішло, так? Да? Оце, пішло сигнал на покльовку. Тягни вправо. Пішов також сигнал. В будь-якому випадку він дає своє. Так. Тому це асиметрична петля в двізбук. Ну, так. Може ближче трошки десь на ще половинку. О, все. В будь-яку сторону, яку б ми не крутили, візьмемо. Все-таки треба органайзер поскладати гарно. Так, це що у нас, 14-й гомер? А це у нас 12-й. Перетирається. Другий вертлюг я ставлю на це, на кінець. Ага.
до нього поводок. Але це знову скільки людей от. Угу. Поклююсь, ще раз поклюю. Угу. От тут, думаю, з тим вузлом тебе так все ясно. Там, по-моєму, знов злетіло. Так, да, знов злетіло. Та воно зачепилось за траву. Треба зараз піти потім. Тут? Так, так, можна десь 2 мм. А чим менше ниточка, тим краще. Це відрізаємо, може не потрібно. Повезлі. Треба вертушку одну? Тут нічого. А ні, не треба нічого. Треба тільки петельку робимо зараз. Тебе який? Тут є 0,4. Треба 0,4. Скільки тобі десь? Теж довжина десь така, да? Метр. Я там на течії не ловив. Ось цього достатньо. Угу. Я взагалі до 1,50 використовую. Угу. Просто петелька знову. Завернув один кружочок і петельку сюди. А, все смазав. Я спевнив, що не смазав. А, попав. Так, я три треба. Клас. І... Польські коробочки. Дуже прикольні. Угу. Бо я взагалі-то беру трохи більше. Я такі от беру навіть. Тут такі. Тут зараз місту нема. Бо крупняться, бо риба дуже... Мілка. І так, так може окунець. І так воно якось не хоче плювати нічого. Не, якщо так, що в нас по часу? Оу, то вже 10-та година. Показує мінус 7. Ну, покльовки поки що не бачили. Буду пробувати ультралайт. Сонечко не може ніяк пробитися. Качки ці маленькі. Тут ходять, наламують. З кормушок трохи пасуться, напевно. Та й рибу ганяють. От. А сонечко, бачите, не може пробитися. Диск тільки видно. Туман такий мощний. Серйозно готуються хлопці. Що ж, попробуємо рибацького щастя на такого безхвостика. Оп. На відвідний, який ходить, так? А, навики втрачаються за зиму. Ну, раз риба не хоче хлювати ні на що, значить треба самому плюнути на шинку і на тещині квашені огірки. Бомба ракета. Вже 10:30. Сонечко не пробивається. Рибка не ходить. Ну, поки що. Попробую тут, а потім піду туди за міст. Бо, щоб подивлюсь, попитаю, що там люди.
Підмерзає спінінг. Не любить він зимового варіанту. Колечка замерзають. Така штука з туманом відбувається, цікаво. Не любить риба туману, ще й переохолодженого такого. Це також для неї негода. Тиск хороший, все. Високий. 740 тут. 44. Шукати щастя на канал, туди метрів 200 за міст, кажуть, там судак є, може і окунь, якщо є сьогодні. А сьогодні така погодка, що щось нічого нема. Ну будемо пробувати. Якщо ще трошки розмерзнеться, проїхати не знаю, чим можна буде. Пашу повнопривідним джипом. Бачите, які бувають розклади. Бусик думав, що проїде, і застряг. Йдемо за міст. Туди, кажуть, перед мостом судак бере. Колись брав. От люди сидять. Дивимося, яка тут обстановка на мості. Частина людей зібралася, частина ще або нові зайшли. Сьомій ранку, так шоста, сьома, нічого не можна було зайти. Все було зайнято так плотно-плотно. Добрий ранок. Ну тут може хоч окунь забомбить. Хоч щось. Кінчик підмерзає. Та що таке? Підмерзає кінчик. Не хоче воно зимову рибалку. Не його. Ось тобі перегрітий туман. Переохолоджений. Поки то розпутаєш, друге запутається. Така фігня. Попробуємо. Чайки тут пробують щось, значить тут є рибка маленька.
Привіт, лебіді, вас тут годують? Думаєте, я їсти вам приніс? Я не знав, що тут є такі клієнти. Я би вам їсточки щось взяв. Другий раз буду знати, що тут можна лебіді годувати. Ручні лебіді, ручні. Так, тут база, грабля. Спробуємо ще докинути пару раз. Хвіст Блін, засада, то я вас зачепив. Сорі, знесло.
Вибачайте. Цепанувся. А то я вас по... Та там... Ага. Давай, але що в мене є. Давайте. Тягнути? Тягни. Та я відпущу до вас. Та то ми ще й цепанулись. Так, то в мене теж щось є. Карась за хвіст, жестяк. Просто. Що? Так, тут спортсмени займаються. Там напроти донки стоять, кидай менше половини каналу. Так, і менше половини кидай, бо зачіпиш. Я вже мужика зачіпив. На другий бік ті, що стоять, будеш їх чіпляти, якщо далеко кинеш. Так, менше половини. Ну такий типу хорбачок маленький. Буцім опариш переросток. Жовно таке хоче. Карась. Стоїть карася стільки, що чіпляється за спину, за хребет.
повільніше тролити. Течія, він сам грає. Тягнути тільки трошки. О, знов щось. Знов карась. Це прикол. Ти карасів за спину, це прикольно. О, третій карась підряд. Наш фідер. Можна на спінінг блешню чіпляти. Підсікати його. Та це капець. Унікально. Але це протягається поярче, що цікавіше. Цікавий такий феномен. Витягати карася. На спінінг. За хребет. Наче тут стоїть просто немерено того карася. Цікаве тут місце дуже, сподобалось мені, перспективне, є багато варіантів, як можна ловити. Можна фідер, можна маховою вудочкою, болонкою протягувати, можна на спінінг по-різному, донні снасті можна, різні річні, течія трохи велика, але теж можна приноровитися до цього. Красота, сонце вийшло, нарешті стало гарно, 12-та година. Нарешті перша покльовка, підібрав вагу. Добавив ще 3 грама і поставив вітки колір силіконки. Подивимося, хто там такий є. Закрасається. Карась. Ах ти ж, карась, карась. О, шкода такого лаптя втрачати. Іди сюди. Оце ж... Та! Підібрав, вагу підібрав. Шутерем? Так. Дякую, підсказали. Ну не так і сюди, а він ближче до вежі. От прикол. Пробував одною за виставою. Так, хлопче, ти мені лишись на вечерю, ти мені підходиш. Це правда не судак, але нічого. Оп. Давай сюди. Оп. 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 Сюди. Так, я зрозумів. Яка тут механіка? Зрозумів, яка механіка? Ну, не догружав я просто його. Так? Ну, такого витягнути на ультралайт, це, звісно, інтересно. Його пробити тяжко. Так. Я тут, ну, про...
майже кожного разу ловлю 2-3 таких бачимо разу. Але він вечір більше. Година 9, 11. Починає сіріти і вже можна чекати по цьому. Ага. Буває, що і днем, але не того року. Того року він брав взагалі шикар. Ну а окунь, наприклад, година 6 ходить, чи тяжко сказати? Не хочеш. Цікаво. Попробуємо ловити карася на ультралайт. Що чіпляється, то витягаємо. Непереведима игра слов от рыбаков. Унікально. Ну цей вже хапнув. Проснувся, напевно. Той в карась вже проснувся, вже почав клювати на силікон. Борза риба тут. Так, треба рибку поміняти. Це вже не грає. Попробуємо ще таку техніку. Карась на ультралайт. Це прикол. Трохи приноровився ловити на перегружений ультралайт. Перев'язали по-людськи глухий відвід, дали 7 грам на ультралайт, 4-грамовий. Подивимося, що з того вийде.
то ми. То я погано кину. Тача помінялась чи що? Ти путаєшся постійно. Дальше будет? Та щось не можу зрозуміти. Я підняв петлю. Так. Прикольно. Вона гарно ходить. Чик-чик-чик. Так. О, тепер це як грає. А, плотва, так. Ага. Ну, а чого ж воно туди за міст не заходить, карась? Він що, хворий якийсь, чи щось йому недобре? Так? Щось то там як відрубало за мостом. Ні в кого нічого. У мене колега там стоїть, і фідери стоять, і махова вудка, то капець. Добре, окей. Дякую. Поробив нормальні відводи. Але все одно путається, щось треба ще придумати. Щось я ще не додумав. А ви частенько сюди їздите? Клас. Я так відчуваю, що я також буду з кумом приїжджати часто. Тут зимою
Так. Получилась у нас цікава рибалка на бурштині. На ультралайт карась багримо. Бо щось нічого більше не виходить. Ультралайт перегружений, 7 грам відвід. При тесті 0,3-4 грама. Та що, не годен я його. І окунь тут під берегом є, і бомбить його, а я не можу підсікти нормально. Малесенький окунчик. Знов запуталась. Охрана отміна. Халепа. Пробуємо, а вдруг забагримо карася. Авось. Ловляно авось. Оце вже був удар. Перегруз, перегруз. Спінінг перегружений. Гарна відповідь. Якщо б не мали державної роботи, то на такий дорогий спінінг би не ловили. Це цікавий мемчик. Получається, що на державні... Так, на дорогий спінінг. Це мем. Розборки по-українськи. О. Це... От карасі дають жару. Ви якби не працювали на державній роботі, ви б на такий дорогий спінінг не ловили.
Це новий мемчик. Діалог охоронця на каналі збірної України по веслуванню і рибака. Така у нас цікава рибалка виходить, коли снасть не відповідає умовам. Приноровитись нема як. Все-таки попробуємо менше поставити. Тест на 14, так як сказав Ігор. А окунь зараз не йде. Снасть заточена на окуня. І по мілочовку. Окунь не хоче, судак взагалі не бере, тільки на виході мілочовка окунь, а в основному карась багриться. Я точно сюди одного забагрив. Ну, тут попадає такий, але тут, 700 грам. Але тут карась ліпший багриться, ніж хлопці там на фідер ловлять. Ну. Вони там купа каші, відро каші пішло і маленький карасик. Так. Нащо тобі стільки патиків? Візьми собі один фідер і візьми в руку поплавочну вудку. Поплавочна вудочка більше зловить таких патиків. Так. Так. Якщо снасть правильно зробити. А в мене снасть не відповідає. В мене окуньова і тест до 4 грам. А тут треба хоч грам 8-10, щоб його на дно кинути. І... А від неї то треба 15 грам. Так. І в мене ніяк не виходить, а перегрузиш, то він завалюється. Не той спінінг, не той патик. О, то друга справа. Ну, на дно досягає дна і там по ньому йде. Може когось роздрочить, а ні то. Так. Тут кажуть, вночі на воблера можна судака брати. Ну, на силікон, на воблер, але не йде вже. Це вже так. Десь один, може, комусь попали, два. Угу. Листопад, там, грудень, що. Ну, осінню, коли він жирує. Так, коли він сюди заходить. Так. От поплавка заходить, він заходить, тоді він ще бере, а зараз вже... Ну так, хищна риба прив'язана до риби, якою вона кормиться. Так. В конкретному ставі. Ляшчик заходить, верхоплавка заходить, він заходить. Угу. Ну, що вдома нема що робити. А ви місцевий, так? Ні, шарантійський. Угу. Ми з Тернополя приїхали. Тернополя? Ага. Самого Тернополя? Так, 108 кілометрів. Хлопака стояв зі Львова, то йому трошки ближче, 90 кілометрів. Майже те саме. Дуже мені сподобалось тут. На міському. М? В Тернополі на міському. Там? Вчора відловився з криги, бо я більше люблю зимову рибалку. А то колега підбив мене на таку комбіновану. Окунь, плотва. Ну там специфіка на озері. Там треба закормити лунки. Робиш 5-6 лунок, поставити десь, знайти місце, стежку. А потім одна-дві золотих лунки і з них береш. Але там і судак осінню? Так, я беру судака осінню на воблер. Погримушечка така. Але дозволяєш мені? Ну, так. Лодки теж, так? Так, так. Надувна лодка, мотор електро. Собі тролиш на маленькій швидкості, проходишся. Або кружки поставити можна. 5 кружків. В селі то жерлиця, щука. Того року гарно відловився. Четвірку взяв. Десь... Судака? Ні, щук. То в селі на ставі. Три. То на Дністрі, у нас є така заплава, як старе русло. Угу. Цікаво. Лютий, я 12 лютого взяв 4
штуки. Такі півтора, два. Потім взяв 8 через день якось, там 14-го. 15-го поїхав, взяв 3 одну п'ятерку, 2 і двойки в районі. Угу. Лютого. То на жерлиці? Ні, чи? Це крета вода на джех і лід стояв ще трохи так. Краски біля леду кидаєш, проводиш. І там глибина метр. Так, так. Штука взяла ця на 5 кілограм, то яка це... вона не має навіть досвідку тут зробити. Просто ну, вона десь так. Нога, блін. Але очерет якийсь троща росте таке, позарощений? Раніше було, а тепер тих 2 роки вода ага. Підходила і там якби ну, змила все, замолила, змила, угу. Воду росли і всі фігури. Але все одно вона заходить туди на нерест. Просто вона тоді зайшла на нерест, це такий був жор. Ну-ну. Переднерестовий. Хоча чого 12 лютого, та ну, щось. 28 березня, то я вже 2 зловив без ікри. Ага, вона вже віднерестилась. Вона віднерестилася, така покоцана була. Ага, глуха. Ікра навіть, ну, там лишається, вона не всю викидає. Та. Там, вона потім її вже викидає, так просто. Ну, у нас в селі то 3 види щуки є. Вони нерестяться по-різному трошки. І відрізняється там по кольору трохи. Ну, є. Ну, то я б 4-ку матушку взяв того сезону перед Йорданом. Нічого в той день, нічого не брало. А в лошиці в жовтні. Ой, Ушиця, таке гарне місце. Осінь. Угу. То я перший раз там був. Ну, нічого не брало. День пропливав, нічого ніде не знайшов, навіть окунь не хотів брати. А потім попав на одне місце, другий день під вечір. То штука як з пулемета, але вся така 700-800 угу. Грам, така до кілограма. Ну, було її там, ну, кожна покльовка, ну, такий легесенький, дуже тип. 13 метрів глибина. І я на тому місці, я ще 20 штук так витягнув. То ви тако на джиг-головку? Так. Джиг-головка 26 грам. Трохи скорше падало було. 13 метрів то є куди. Так. Ну тут мені місце полюбилося. Гарно тут. Ну так, тут гарно, якщо. Якщо лов. В листопаді тут приїжджати, тут плює, тут можна взяти. Судаки? 5, 6, 7 штук, навіть не за ніч, а просто там до тої години-одини. Угу. Судака? Судака, так. А щука попадає тут чи нема тут щук? Поплювка була. Угу. А щука, та що є, але вона ніколи не попадала мені. Ну і сом якийсь є канальний. О, та дивіться, маленький судак. Такий він є тут? Ну це маленький. Ну. Тут двушки, як правило, беруть. Я тут взяв тройку, четверку. Угу. Буквально 2 тижні тому, тому де. На виході? Взяв був четверку. Ну, то гарно, ні в року. Ловив, то тройка попалася. Але така, це вже так попадається. Це не... Ну, а сом? Чув за сома, що тут ще й сом буває якийсь канальний. Є, його тут море. Так. Тут зараз... Весною, коли перегріє нормально, літо, угу. Ну, тут просто море, але бере такий маленький, дуже рідко попасти на такого, ну, до кілограма. Угу. Вони не ростуть великі, вони там півтора кілограма ловили. Такого. Тут щось їх розводять чи що? Ні, ні. Просто сам по себе? Ну, хтось заніс його сюди, я думаю. Угу. Але він все жере підряд, він всю ікру виїдає. То як то така є риба, як вона? Ротан чи як? Що вона рубає все? В нас в селі була завелась, то страшне. Ротан, так. Воно схрещується зі всім. Воно все пожирає. То дуже зле, така риба. Що, повне рибу? І в тих каньйонах стають. А та там... Бакота. Бакота мені дуже сподобалось, таке гарне місце. Я в Бакоті не був, там зушиці. Сказав, що 20 хвилин йду в Бакоті, навіть п'ятеркою моторок. Так.
вона йде 25 кілометрів в годину. То... Я завжди сюди не допав. Рядом. То. Ну, я не пливав. Я в ту річку уші тут заплив, і там, як почув вчухувати, так зрозумів, що то більше нічого не буде, тільки треба сидіти тут, де хоч щось є. Там десь фестиваль проводиться якийсь, щось в тих районах. В Касперівцях, скорше. Ні, в Касперівцях так. В Касперівцях там частенько, і зводки, ну, і так. З леду. Сьогодні проводиться фестиваль Романове село Теребовлянське. А завтра, на другий тиждень, в неділю 28-го, змагання на Тернопільському озері з леду. Любителі і професіонали. Ну там нормальний лід, я думаю. Та лід грубезний, нема проблем, так. Трохи рихлий такий зверху, ти йдеш і вода, то треба мати, щоб не намокати. Так. То він з водою зверху, але він грубезний. А в нас літом вже соми появилися. Лопака витягнув 11 кілограм сома. І там теж є, теж попадав. На 10. То столоби, десятки плавають там. Так, так. У нас є ями такі 14-16 метрів. Декілька ям. 4 ямки. І то такі 4 метри. Ну там середня глибина 3, 3-4. Риба має де зимою перезимувати. Так, там 1/3 то заборонено ловити зимувальні ями. Якраз водозабір і там запрятка. Заборонена. Гарна погода, шепче. Погода супер. Не то, що зранку було. Переохолоджений туман, страшно. Це нам погода супер. Не дуже клів цю погоду тут. Хоча б хмарно, якийсь там вітер трошки, якийсь дощ, сніг. Тоді краще би. Коли от сонце, я скільки запам'ятав, що тут треба, ну, дуже, дуже така. І тиск піднявся. Ми їхали, було 740, а зараз вже 750 міліметрів. 52 навіть. Так, але тут та якби вище, ніж в Тернополі, тут все трошки більший тиск, я так розумію. Ти якась височина, приїжджаєш. 300 метрів більше, чи скільки там рівень. 740, а от на горі їхати на двірно вже 720. Так. Там от той нормальний тиск. 720. Ну, у нас 730 нормально. Тернопіль. Всякі вертушки зараз беззмістовні. Воблерки. Маленькі окуньові воблери. Силікон. Ну, ніхто не ловить, я навіть не бачив, хто словив. Може, і щось попало, але просто ніхто не ловить. Тут була штука. Так як судака, то тут би і вертушки. І це йшло. Ну так. Поводки би були металічні. Це правда. Не хочеш червону рибку, не хочеш їдку рибку. Що ж ти хочеш, недогода бабині дівці? Що тобі дати, щоб ти почала ловити? Так, це вже беушна рибка, не будемо ставити її до цих нових. Кинемо її. Коробочку. Вже будемо розпрацьовувати. Тайний окунь. Уфе. То ні в року окунь. То апарат.
клас. Попробуйте окуня, чи солодкий, чи ні. Дякую. Блін, та такий на озері Тернопільському, Ялта. То є просто. Вон розена, тепер дюймо. Красавчик. Що ти, гарнюня який. Ах. Такий на ультралайт витягнути, та то, ууу, яке то задоволення. Я бачу, що, блін, так воно, 3 сети, щось не похоже. Карась йде просто отак якось, так. А то валить. Сюди крім йде. Да. То фест. Ну, в мене дуже то місце полюбилося тут. Перший раз, і як кажуть, любов з першого погляду. Так, ой, певно, я буду сюди їздити. Ушиця мені теж сподобалася. Ушиця то мені ще моя мрія, ще в планах. Ще не дійшов до того. Трохи з Тернополя їхати. Ну там треба ехолот мати. Я маю такий, але поплавок такий. Лодку має, електромотор двохмісну. Мінкота 40 амперний. Я чулан придбав собі навігатор. Ага. А є. Дніпропетровську роблять. Надувний чи якийсь такий? 3-10, так. І дно теж надувається. Угу, високого тиску там дно, так? 48. Ні, низького. Ага. 48 балони. Клас. Човен п'ятерку, мотор теж Меркурі. Ага, бензиновий, так? Так. У мене електричний. І прикупив холод. Кук п'ятий. Такий, угу. Мені хватати буде. Ну такий поплавок чи з екраном? Ні, з екраном. Що малює карту, все. Та. Ну, то файна річ. Так. Я вже придивлявся до такого. І що, і квок, квок маю теж вже купив. Там угу. Насадника добре їхати. Літом в день там нічого не клює. Зранку потвічив там чи почергував. Угу. А потім на квок насадника. Ну, сом то окрема моя мрія. Поки не можу. Знайти напарника такого в Тернополі, щоб з ним поїхати. Щоб було від кого навчитися. Я теж не вмію, тільки от по відео дивився. Ну, пробував, хочете, угу. То... Сонце сідає. На жаль, треба їхати додому. П'ята година. Але в той час якраз хлопці на судака кидають. На судака треба грам 15. Треба патика зовсім другого. Ну. Сьогодні вийшло непогано. Як для першого разу цікавий досвід, дуже унікальний. Багрити ультралайтом. Спінінгом карася, коли нічого не ловиться, а з другої сторони фідером малесеньких карасиків, а тут ти багриш карася, лапті такі. О, весело. Ну, і окунь такий зачотний. Ну що, Олеже? Чого морда така довольна і загорівша? Що, на рибі був? Так, на рибі був в бурштині. Але сподобалось мені то місце, полюбилося. Цікавий варіант. Ловити можна на все, що хочеш. Тільки треба снасть вміти правильно підібрати. Бо тут течія така доволі відчутна. Вітер буває, течія буває сильна, сьогодні ще не сильно, кажуть. Карась зайшов, прийшлось на спінінг багрити карася замість окуня і судака. От такі вони приколи бувають. У бурштині. Коротше, полюбилося мені це місце. Певно, будемо сюди їздити. Та ще й з сім'єю можна на відпочинок. Ну що, до наступних зустрічей. Як кажуть, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Далі буде. Таке воно рибацьке щастя.
що, друзі, повезло мені сьогодні Совіна Андрія. Приїхав зі снастями різними цікавими, ультралайтами, які тут не підходять. Та ще й риби отримав неочікувано. Не дарма я собі дивився ті відео про карася зимою. Ось тобі і карась зимою. Неочікувано. Неочікуваним способом і неочікувано карась. Ось так воно буває в житті. Життя прекрасне. І все залежить від вашого рибацького щастя.